Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтеба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Степан Барна відзвітував, що робив протягом року. Основні роботи у сквері біля управління Нацполіції планують завершити до Великодня. 12-та тернопільська школа відтепер має свій дендропарк. Степан Барна відзвітував за рік роботи в якості голови Тернопільської облдержадміністрації. Зокрема, доволі детально зупинився на тому, що змінилося за цей час у військовій сфері. Подробиці далі у сюжеті. Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна підбив підсумки року роботи на посаді. Звітував на території Теребовлянської військової частини. Місце не випадкове, її та ще декілька частин в області вже невдовзі мають намір відновити. Власне, з теми обороноздатності Степан Барна й розпочав свою доповідь. Наша область, запевняє голова ОДА, одна з лідерів у будівництві фортифікаційних споруд в зоні АТО. Нагадаємо, перед Тернопільщиною стояло завдання звести 4 захисні об'єкти неподалік міст Попасна та Золоте на Луга. Перший будівельний загін у складі 97 працівників та 23 одиниці будівельної техніки ще в квітні минулого року нам вдалося сформувати практично за один тиждень. Будівництво тривало близько 4 місяців. За цей час будівельники з Тернопільщини облаштували близько 17,5 кілометрів лінії оборони. В рамках будівельних робіт споруджені виконано майже 26 тисяч метрів кубічних земляних робіт. Виготовлено та доставлено і змонтовано 381 крупнозбірний залізобетонний елемент. Гідроізольовано майже 2000 метрів квадратних покриттів. Встановлено 120 габіонів і 12 протиакумулятивних сіток. Крім того, каже Степан Барна, 28 квітня 2015 року був підписаний меморандум про розширення співпраці з державним концерном «Укроборонпром», відповідно до якого 5 підприємств області випускають 11 видів продукції для потреб української армії. Важливим напрямком роботи є також підтримка учасників АТО та їхніх сімей. Зі слів Степана Барни, на реалізацію відповідної програми минулого року з обласного бюджету виділили понад 2,5 мільйони гривень. У 2015 році було виплачено 1,7 мільйона гривень одноразової допомоги учасникам АТО та членам сімей загиблих в рамках програми «Турбота». Мобілізованим працівникам виплачено компенсацію середнього заробітку майже на 17,5 мільйонів гривень. Загальна сума одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих військовослужбовців склала 27 мільйонів гривень. Майже 1140 учасників АТО, розповідає голова облдержадміністрації, вже оформили право власності на земельні ділянки. Ще більше 2,5 тисяч отримали дозволи на розробку відповідної документації. Крім того, за рахунок обласного бюджету придбали квартири для 4 сімей учасників АТО. Діти бійців АТО відпочивали та оздоровлювались в межах України та за кордоном. Не оминув Степан Барна увагою і питання волонтерської допомоги. Хочу подякувати всім волонтерам, які зробили все, щоб наші хлопці могли стримати натиск ворога. Координаційна рада учасників АТО, яка функціонує з 2015 року, успішно здійснює координацію роботи усіх без винятку структурних підрозділів органів державної влади, всіх логістичних центрів, правоохоронних органів і військових формувань на території області, які покликані забезпечувати, підтримувати нашу армію. Про інші результати річної роботи голови облдержадміністрації та його команди дивіться у наступних випусках новин на телеканалі «Інтебе». Уже за місяць, якщо сприятимуть погодні умови, планують завершити основні ремонтні роботи у сквері на перетині вулиць Руська-Валова, що біля головного управління Національної поліції в області. До святкування Пасхи будуть зроблені основні будівельні роботи, тобто облаштовані підпірні стінки. Зроблена та робота, якою робити важка техніка, а вже після Пасхи, можливо, будуть тільки дороблятися ті роботи, які йдуть незавершені. Тут має бути облаштовано повністю нове вуличне освітлення, повністю облагороджена територія, зелені насадження, ті, які були, ті будуть збережені. Буде облаштовано новий дитячий майданчик. На прохання мешканців сусіднього будинку буде розширений заїзд, проїзд до будинку. Крім того, викладена нова бруківка. Особливість даного сквару в тому, що він розташований у серці Тернополя. Таким чином є додатковим місцем для відпочинку мешканців і гостей міста, додає Сергій Надал. Окрім цього, до кінця 2016 року запланували ще ряд робіт з облаштування та реконструкції обласного центру. Облаштування нового бульвару Петлюри, а також бульвару Просвіти,
Крім того, в цьому році буде зовсім новий вигляд вулиці Площі Героїв Євромайдану. І також до Дня міста, до Дня Незалежності, там має постати пам'ятник Героїв Небесної Сотні. Усі гуртом – і учні, і вчителі, і навіть студенти сусіднього педагогічного вишу долучились до створення на базі 12-ї тернопільської школи дендропарку. На його відкритті були і наші кореспонденти. Тепер в учнів 12-ї школи колегіуму є місце, де вони можуть відпочити і фізично, і морально, і навіть духовно. Це свій маленький дендропарк. Школа колегіум – заклад духовного спрямування. І щоби духовно втілювати нашу місію в життя, ми обов'язково повинні повертатися до природи відповідності. А це вже тягне за собою і зберігання природи, і примноження її, і любов, виховання дітей любові до природи. До вподоби дендропарк і школярам. Кажуть, за першої ліпшої нагоди тут відпочиватимуть. Як на мене, це досить таке велике досягнення для нашої школи, тому що ми озеленюємо, перш за все, наше місто Тернопіль. Через кожну перерву сюди ходити і насолоджуватися. 12-та школа «Колегіум» поки що єдиний, каже директор, навчальний заклад, який має свій дендропарк. Декілька років тому ми зрізали тополі старі, які вже були пустотілими, хворими, і треба якось поповнити цей баланс природній. Більше 10 видів дерев і більше 100 в кількості кущів. В основному це є хвойні дерева, такі, які б не заважали, вікна освітлення не забирали і виділяли фітонциди, якими дихали б наші дітки. У відкритті дендропарку, кажуть, у школі їм допомагали меценати і студенти педагогічного університету. Ті, що вірні, це кіноісторія заборони та легалізації найбільш переслідуваної церкви 20-го століття. І днями її розповіли і у Тернополі. Це кадри із фільму «Ті, що вірні». Стрічка розповідає про одну з найбільш переслідуваних церков 20-го століття – греко-католицьку. Про її заборону на довгих 43 роки та легалізацію лише у 1989-му. Та головне – це історія людей, долі яких тісно переплетені із долею церкви, розповідають творці кінострічки. Вони не закрилися в собі. Це були такі дійсно слугині світла, тобто люди, які несли і залишалися вірні Євангелію, і властиво цю правду Євангелії стверджували через переслідування, в часі переслідувань, залишаючись вірними церкві. Тому назва фільму «Ті, що вірні». Працювали над фільмом протягом коротких 4,5 місяців. За цей час, кажуть творці стрічки, вони опрацювали незліченну кількість архівних відео й інших матеріалів, серед яких навіть кримінальні справи священиків. А також, аби поспілкуватись із героями свого фільму, часто вирушали у дорогу. Поїхали в Польщу, взяли там коментар в особистого секретаря папи Івана Павла ІІ. Були дуже цікаві і трішки такі захоплюючі, скажімо так, небезпечні зйомки в Москві. Також буквально це було в грудні 2015 року, тобто дуже свіжі зйомки. І, звичайно, познімали тут по Галичині, поїздили по тих місцях, де, власне, ця підпільна церква існувала. З періоду радянського, тобто це є кримінальні справи священників, це є також і з архівів СБУ, скажімо так, масив інформації, де вони старалися агентурні так звані справи, які вони старалися слідкувати за церквою. Хто листувався з кимось з священників, чи особливо з митрополитом Йосипом Сліпим, вони тих людей відслідковували, однак ці люди залишалися, скажімо так, навіть попри ці всі залякування, переслідування вірними церкві. Закцентувати глядацьку увагу, розповідає режисер фільму, прагнули не на визначних сьогодні постатях греко-католицької церкви, а на звичайних пересічних вірянах, які зробили не менше, аби їхня церква вийшла із підпілля. Є кілька, скажімо так, в фільмі головних героїв, і ми їх намагалися не просто ввести в фільм як якихось розповідачів, які би нам розповідали про якусь історичну конкретну подію, про те, як відбувся мітинг у Львові, чи там 250-тисячний 17 вересня 89-го року, чи про те, яка була голодівка на Арбаті, а трішки залишили в цьому фільмі себе, тому що їхні долі цих людей, вони настільки тісно переплелися з історією церкви, що розривати подекуди це було просто неможливо. Окрім того, що розповідають про підпілля і легалізацію церкви, у фільмі також пояснюють, каже режисер, хто такі греко-католики. Це робить стрічку більш зрозумілою широкому загалу. Студенти Галицького коледжу організували ярмарок. Всі охочі мали змогу за символічну плату поласувати випічкою та різноманітними смаколиками. А головне, всі виручені кошти підуть на потреби бійців АТО. Більше у сюжеті.
Охочим поласувати апетитною випічкою студенти Галицького коледжу запропонували широкий вибір. Столи мало не вгиналися від кулінарних шедеврів. Сьогодні ми проводимо благодійну ярмарку. Це вже стало традицією. Сьогодні наша ярмарка називається «Добро починається з тебе». Виручені кошти ми будемо перераховувати на допомогу бійцям АТО. Ми хочемо зробити свій хоч і невеликий внесок в цю справу. Все зроблене, все випічка руками наших студентів. Не оминула ярмарок і директор закладу Марія Баб'юк. Зізнається, випічка їй сподобалася, а своїми студентами задоволена. Я, до речі, теж закупила десь поза 100 гривень на різних речей. Дуже цікаві речі, дуже смачні речі, я вже встигла попробувати. Так що дуже вдячна студентам за те, що вони зробилися надзвичайно якісно. У нас ярмарка, це поки що така солодка ярмарка. У нас ще буде ярмарка іншого характеру, коли вони своїми руками роблять традиційні різні блюда, галушки, вареники там і все інше. Те, що колись робили в більшості в старовину і навіть в наш час. Це другий такий етап ярмарки. Щороку в рамках тижня відділення профтехосвіти Галицького коледжу студенти та викладачі проводять благодійні ярмарки. На цей раз свій час та зусилля присвятили захисникам. Завтра будуть зустрічі з волонтерами, післязавтра будуть зустрічі з писанкарями, які навчуть дітей писати, розписувати писанки, для того, щоб ми відправили все це, зробили для бійців АТО. Тобто, хоч якась капелька допомоги, я думаю, що вона зараз буде для них не зайва. Порадимося з волонтерами з логістичного центру, що саме необхідне, подивимося по коштах і що ми зможемо купити. Тобто не гроші, а ми хочемо просто їм дати допомогу. Ну, ми їм постійно допомагаємо, чим можемо. Тобто ми завжди, як кажуть, в темі. Вже ближче до Великодня обіцяють такі смаколики відправити і бійцям на передову. Українського живописця із світовим ім'ям Івана Марчука тернопільський художник Микола Дмитрух вирішив зобразити у доброзичливих шаржах. Пана Івана, я, коли він появляється в місті, я намагаюся також бути біля нього, з ним. Він мені цікавий. Я його малюю, я його вже по пам'яті малюю, я складаю сюжети. Автор альбому розповідає, всесвітньо відомого живописця намагався зобразити у різних іпостасях. Він сидить на земній кулі, тут він в характері. Я його ще хотів зробити в вигляді лева, як цар мистецтва. Ну, все не встиглося, вже пішло видання в рух. Видання приурочене до 80-річчя художника Івана Марчука, який, до речі, 15 квітня в арт-галереї, що на вулиці Сагайдачного, відкриє виставку своїх робіт. Вже третій рік поспіль у Тернополі проводять акцію «Дерева миру». 12 саджанців цьогоріч посадили активісти у сквері Миру, що навпроти педагогічного університету. І добре трамбуємо і поливаємо, як можна більше води, бо вода – це дуже серйозно, затрамбовуємося. Так, процес пішов. У Тернополі посадили рідкісні сливи пісарді. До акції «Дерева миру» долучились кілька десятків учасників міжнародної студентської конференції, яку у нашому місті проводять вже вп'яте. Акція «Дерева миру» проходить вже втретє в нашому місті. Вона охоплює більше 50 країн світу, це є міжнародною акцією. Саме в цей день, 9 квітня, люди всієї нашої планети виходять і висаджають дерева в знак. Вони підтримують, тобто за мир ці дерева висаджують. Минулого року у цьому ж сквері посадили 11 туй, проте дерева викопали вандали. Начальник відділу благоустрою та екології Олег Соколовський зазначає, цьогоріч дерева вибрали не лише красиві, але й такі, що вкрасти важче. Це слива пісарді, це декоративне дерево, воно дуже рідкісне. В Тернополі є таких 5 дерев, це зараз ще привезли 12, ми прикрасимо. Чому ми висаджуємо саме в цьому сквері? Тому що ми хочемо надати цьому скверу статус заповідної зони. А статус надається тоді, коли є певна кількість декоративних унікальних дерев. А це ваше перше дерево, яке ви посадили? Так. Далі будемо переходити до постройки дому. Учасники акції переконані, сьогодні просто необхідно піклуватися про природу, адже від цього залежить майбутнє людства. А ще сподіваються, дерева миру і справді принесуть мир Україні. Є така поговорка, що посадіть дерево, построїть дом і виростіть сина. Но на самом деле надо заботиться о екології, надо думати о будущем. І посадка деревьев именно то, з чого можна і почати це все діло. Мир во всьому мірі. І також Бог. І єдинство. До слова, організатори акції сподіваються, що цього року саджанці вже не красимуть. Однак все ж вирішили подбати про їхню безпеку. За деревами стежитимуть охоронці і відеокамери. Пташата, новацтво, юнацтво і старшопластуни зібралися на театральному майдані з нагоди Дня першої пластової присяги. У дійстві взяли участь кілька сотень скаутів. Дев'ятеро із них привселюдно присягнули на вірність Богові і Україні. Більше розкаже наша Мар'яна Феник.
Присягаю своєю честю. Присягаю своєю честю. Що робитиму все, що в моїх силах. Що робитиму все, що в моїх силах. Щоб. Бути вірним Богові і Україні. Бути вірним Богові і Україні. Допомагати іншим. Допомагати іншим. Жити за пластовим законом. Жити за пластовим законом. Та слухатися пластового проводу. Та слухатися пластового проводу. В цьому мені, Боже, допоможи. В цьому мені, Боже, допоможи. Жест, такий пластовий привіт, і надалі вони зможуть ним вітатися серед пластунів, серед скаутів усього світу. Цьогоріч відзначили 104-ту річницю з дня першої пластової присяги. В урочистій церемонії на театральному майдані взяли участь кілька сотень скаутів різного віку. 9 із них привселюдно присягнули бути вірними пластовим законам. Сьогодні приймають собі перший ступінь учасники. Це така система, коли вони з кожним роком стають кращими за допомогою ступенів. Учасники, прихильники і вже найвищий ступінь – це вірлиця або скоп, але також є найпочесніший ступінь – це гетьманська вірлиця, гетьманський скоп. Ця присяга, яку я склала, вона є для мене дуже важливою, адже я пообіцяла, що я буду вірна Богові та Україні, допомагати іншим та жити за пластовим законом. За своєю структурою організація «Пласт» охоплює кілька вікових категорій. Пташацтво – наймолодші. Розпізнати їх можна за жовтим кольором хустинки. Цікаво, тому що ми їздимо у різні табори, у нас збірки різні, майстерки, прогулянки. Там нас ще хлопці вчать, там, як виживати, там, коли ми поїдемо, вже будемо юнаками, як в лісі виживати, як там щось зробити, з чого можна зробити, як плід там розкласти. Після урочистостей пластуни продовжили святкувати у парку Шевченка, де для них проводили різноманітні майстер-класи та ігри. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.